Вітаю вас, дорогі учні та учениці 6 А класу. Сьогодні ми з вами проаналізуємо контрольну роботу з української мови, яку ви писали 12 травня. Я дуже вдячна вам за організованість. Лише одна людина не приступила до контрольної роботи і, відповідно, не отримала оцінку. Отже, було зазначено, коли ви проходили, тобто час виконання. І одразу зауваження, ось перша робота, ви бачите, о 9:14 вже була здана. Якщо врахувати, що опублікована була о 9 годині, тобто людина витратила всього 14 хвилин, навіть уважно прочитати цей обсяг інформації за цей час неможливо, відповідно, ми бачимо і результат. Як висновок, що завдання взагалі не читались, а виконувались просто наугад. Проте більшість із вас приділили достатньо часу, у нас в основному достатній та високий рівень по класу. І ось перед нами найскладніше, мабуть, завдання з контрольної роботи – це 11-те, яке потребувало відкритої відповіді. Тобто вам необхідно було написати текстову відповідь за наданим зразком. На жаль, це завдання викликало складнощі. Я зробила собі такий висновок, що частина виконавців прочитали неуважно саме завдання. З чим же ми стикнулися? Перша відповідь, ми бачимо, взагалі написали цифрами. Друга відповідь – арифметика якась. Далі ми бачимо взагалі якісь речення, яких не пропонувалося в завданні. Більша все-таки частина з учасників – це ті, хто написали числівники, ви бачите, ось тут і далі, ось тут. Записали числівники відповідно до завдання, але не звернули увагу на те, що цей числівник мав бути ніби продовженням речення. Відповідно, форма числівника була неправильна. Враховувались лише ті, які були правильними. Тому і не максимальна кількість балів за це завдання. Перейдемо до всіх завдань. Усього за роботу ви могли набрати 60 балів. Завдання номер 1 і 4 мають одну правильну відповідь. У першому завданні вам необхідно було позначити рядок «Усі слова, в якому» – це дробові числівники. Правильною відповіддю є третя, 2 п'ятих, 30 сотих, 2 десяті. Друге завдання – оберіть кількісний числівник у давальному відмінку. Коли ми говоримо про кількісні числівники, ми ставимо запитання відмінкові «які?», згадайте, будь ласка. Давальний відмінок «скільком?». І, відповідно, у самому запитанні є підказка. Тобто, числівник повинен мати таке саме закінчення, кількісний числівник, як і запитання. Тобто, якщо у нас запитання «скільком?», то ось і правильна відповідь. 60. У третьому завданні вам необхідно було вибрати рядочок, в якому всі слова є числівниками. Правильна відповідь – кілька, четверо, трійко. Четверте запитання стосувалось визначення часу. Неправильно побудоване словосполучення. Шукали словосполучення із помилкою. Правильна відповідь – 15 хвилин 10-го. У другому розділі завдання 5, 6, 7, 8 мали декілька правильних відповідей. Більше, ніж одна. Тобто ви мали звернути увагу, що у вас має бути мінімум 2 правильні відповіді або більше. За п'яте завдання ви могли отримати 9 балів. Тобто це означає, що у цьому завданні 9 правильних відповідей мало би бути. Але в роботі, яку ми з вами взяли за приклад для аналізу, ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 правильних відповідей. І ось таким чином відбувалось нарахування балів. 7 балів. У шостому завданні знову ми звертаємося до відмінків. Укажіть усі числівники в давальному відмінку. Ми бачимо, що це завдання у конкретно цій роботі виконано правильно, тому автоматично нараховано 5 балів з 5. Переглянемо, чому ми не вибрали
інші відповіді, 70 – називний відмінок, 612 – називний, 16 – ма, скількома – це орудний відмінок. У сьомому запитанні необхідно було знайти неправильно узгоджений числівник з іменником у реченні. Це завдання виконано правильно, 4 з 4 балів. Наступне завдання – оберіть усі порядкові числівники. Ми бачимо, що тут обрана лише одна відповідь. І правильно було б відповісти 8, 300, 18 і оце слово, яке і обрано, 70. А отже, частково правильна відповідь – 1 з 4, нарахована 1 бал. Наступний розділ – це завдання 6-10 на встановлення відповідностей. Так само могли бути або абсолютно всі правильні відповіді, або частково правильна відповідь, і тому нараховувались або всі можливі бали, або частково. Дев'яте завдання – установіть відповідності числівник і відмінок. Тобто необхідно було з'ясувати, до якого відмінка належить той чи інший названий числівник. Як от, наприклад, п'ятим – яким. Зрозуміло, що це орудний відмінок. 27-му – якому. Тобто це давальний відмінок. Або, наприклад, 40. Ми могли би стикнутися з проблемою. Ми пам'ятаємо, що числівник 40 – у всіх відмінках, крім називного і частково знахідного відмінка, набуває закінчення «а». Тобто легко було би заплутатися і зазначити, наприклад, декілька відповідей, тобто обрати всі відмінки замість одного потрібного. Проте у вас була підказка слово «дівчатам», і ми могли уже за допоміжним словом з'ясувати, до якого відмінка належить конкретно в цьому випадку слово «сорока». Тобто поставимо питання до слова «дівчатам» – «кому?» Так? У множині. І тому ми зрозуміли, що 40 дівчатам – це точно давальний відмінок. Десяте завдання в цій роботі повністю теж правильно виконане. Звернімо увагу на зміст завдання. Установіть відповідність, числівник, категорія. У нас є всього 4 категорії – це дробові, кількісні, порядкові та збірні. І ось ми знову повертаємося з вами до визначення часу, тобто до 11-го запитання. Наступна підказка, на яку треба було звернути увагу. На кожному годиннику були позначки місяця, ну коли у нас буває місяць, як не вночі, і сонечка. Кожен циферблат був позначений своїм номером. Ну і на завершення я пропоную подивитися на ті запитання, які викликали найбільшу кількість помилок. Отже, ми з'ясували, що це у нас 11-те питання, як я і сказала, лише одна людина на 100% виконала це завдання. Хоча вже після того, як я перевірила це завдання вручну, то можу сказати, що більше ніж половина учнів та учениць все ж таки впоралися із темою числівника щодо визначення часу. Проте треба звернути увагу на необхідність уважно читати завдання і дотримуватись вимог, а не виконувати так, як заманеться. В наступному році, звичайно, ми повернемося до питання числівника в будь-якому разі. Тим більше, що вивчення цієї теми в 6 класі припало виключно на дистанційне навчання. Тема є однією з найскладніших. Тому не переживайте, ми до неї повернемося. Щодо інших питань, які ви ось тут бачите, це правильні відповіді, тобто кількість абсолютно правильних відповідей, надані по класу. Всього 5 правильно відповіли на третє запитання. Щодо 5, 6, 7, 8, ми з вами щойно їх проаналізували. Тут дається кількість правильних відповідей, тобто ідеальних відповідей, коли сам учень чи учениця обрав абсолютно всі потрібні правильні відповіді одразу. Але після того, як вручну вони були перевірені, кількість частково правильних відповідей у нас набагато більша. І серед цих частково правильних відповідей більшість із вас обрали
більшу кількість правильних варіантів, припустившись помилок лише в деяких. Ну що ж, на цьому аналіз контрольної роботи з української мови ми завершуємо. Якщо ж у вас залишились якісь запитання, то можете залишити їх тут. Дякую вам дуже за роботу і до побачення!